друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Політв'язень, дисидент і вічний революціонер Степан Хмара усе своє життя говорив правду. У радянські часи називав совок тюремною народів, пише журналістка Тетяна Даниленко. У перші роки незалежності попереджав, що засилля комуністів та кадебістів українській владі не дасться збудувати нормальну країну, коли всі радісно аплодували здачі ядерної зброї, щоб не було другого Чорнобиля. Прямо казав, що Росія нападе на обеззброєну країну. Він готовий був попрощатися із життям на будь-якому етапі свого шляху. Зараз його життю загрожує не комунізм чи КДБ. Степан Ількович захворів. Дружина екстрено вивезла у Відень на діагностику. Тут, за її словами, лікарі не могли дійти однозначного висновку. Там він у приватній клініці стана стабілізували. Хотілося б, щоб Хмара ще побачив перемогу. До слова, перед госпіталізацією Хмара критикував Зеленського та Єрмака ледь не щодня. Один із останніх дописів, звісно, Шуфрича сьогодні арештовано не без відома Володимира Зеленського і Єрмака, тому що у таких справах наша СБУ кроку не ступить без команди з ОП. Проте впевнений, що передчасно падати в ейфорію і цієї безперечно веселої новини я не розцінюю це щирим бажанням нашої влади по-справжньому боротися з п'ятою колоною Москви в Україні. І повірте, що Зеленський нарешті стане на шлях боротьби з російською агентурою. Якщо у сусідній камері за Шуфричем буде відпочивати Іван Баканов, Данило Гетьманцем, Руслан Демченко, а далі будуть притягнені до кримінальної відповідальності слідчі СБУ, прокурора, що здійснює процесуальний супровід, судді, які виносять неправові а бандитські рішення по сфабрикованій справі проти полковника Романа Червінського, а легендарний розвідник буде негайно звільнений з-під варти. Але і це ще далеко не все. Поки в ОП залишається Єрмак і Татаров, які вершають свої злочинні справи, я ніколи не повірю, що президент Зеленський вже міцно став на ноги українського державника. Бо замало звільнити Єрмака і Татарова з офісу президента, їх необхідно негайно взяти під варту. І наступне дуже важливе. Всі громадяни України, які звинувачуються у державній зраді за будь-яких обставин, не можуть підлягати обміну. Все майно держзрадників, яке вони ховають під іменами своїх близьких і не дуже близьких родичів, має бути не просто заарештоване, а якнайшвидше конфісковане. Окремі питання до Зеленського будуть у правоохоронних органів уже після закінчення війни з Московією. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.